Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні маю честь донести до вас своє ліричне слово, патріотичну тематику та інтимну лірику. Сьогодні буду читати для вас, шановні краяни. Рік тому в стінах Прикарпатського університету імені Василя Стефаника відбулася презентація книжки «Озброєний словом, своєрідним уточненням, озброєний своїм і Божим словом», де саме 21 лютого 2023 року звучала поезія Ярослава Ткачівського. На жаль, не лірика, а твори про війну, і не тільки, про її захисників, і не тільки, про гришкосіїв українців, про найкращих в світі галичанок, жінок, дівчат, матерів. Але найбільше ми того дня вшановували слово, тому я хочу сьогодні почати з його величності слова, бо якраз ми недавно відзначили день, Міжнародний день рідної мови. Ну і якраз недавно, 3 дня березня, Всесвітній день поезії, і 21 березня, 3 березня – день письменника, і 21 березня – Міжнародний день поезії. Отож, я бажаю всім, аби у нас не тільки були дні, певні дні рідної мови, чи слова, чи поезії, аби щодня наші душі виспівували рідною мовою, рідними піснями. Українське слово. Споконвіку було слово. Світло, всесвіт, в слові Бог. І цілюща рідна мова, і до ближнього любов. Найсвятіше у нас від мами. Мова предків, Божий дар. Кожнім слові спас і з нами Україна і Кобзар. Слово ранить і лікує, слово студить і пече, то голубкою воркує, то рубає зло мечем. Мова нації основа, істина у ній і час, рідне, всемогутнє слово, стяг народу, дух свіча. Боже слово, геть усе марнота, окрім віри Христа, окрім Слова Святого, Триєдиного Бога. Геть усе марнота, роду мудрість проста, вчення Божого Слова, бо все решту полова. Геть усе марнота, це душі висота, непідроблене гасло, стало сяйвом незгасним для братів-християн. Вірмо всі, ти і я, не в земну марноту, в істину золоту. Геть усе марнота, окрім віри Христа, окрім Слова Святого, Триєдиного Бога. А зараз в продовження цієї тематики, я би хотів прочитати нову поезію, яка саме стосується цього слова рідного українського. Українська дивомова або сяйво слова. Не лжа, а суть і правда. І мови рідної дива – це душа, повірте, рада. Сіяти б слова для вас, для дорослих і малечі, у місті і рідному селі, в слові дух і душа предтечі, гнізда, крилоньки лелечі, і політ, і журавлі. Мова серця лине в небо, і піснею летить увись. Я творю, пишу для тебе, тож читай,
Згадай, колись житиму чи вже відсвічу сяйвом, сяйвом душі в словах, в рідній мові Бог і вічність, і письменницькі дива. Де є просто вмілі вірші, це слова пророчі віщі, рими та любов до вас. Сутність істина у слові, у рідній українській мові, вчіть колядки, колискові, вчіть молитву, славень вчіть, зичу миру та любові, щастя солов'їній мові, сяйва слова, день вночі. Знаєте, ця поезія, яку я звернувся українцям, написана в час творчого відрядження до Сполучених Штатів Америки в місті Чикаго. Але я хочу прочитати його, бо де б не був кожен з нас далеко в світах, він банує. Хтось спокушається, хтось відмовляється від певних високих, легких чи тяжких зелених, як називають зараз долари, баксами. І мене намагалися, запрошували залишитися. Я повернувся. І цим відповів американцям на те, що хочу додому, до рідної землі, до рідної родини. Українцям, чужих світів вовік мені не треба, бо хочу жити на своїй землі, де злото лан, і вийсь блакитне небо. Я тут господар, у місті чи в селі, мені б лишень крихітку хліба, солі і водиці із дзвінкого джерела. Не вбіг би я без голосу зозулі, не жив би я без рідного села, я не покинув би привітне місто, не зрадив би в житті своїх людей. Хто зліплений із галицького тіста, той славним галичанином буде. Я день і ніч стоятиму на чатах, не злакомлюся на багатий світ. Мені найкращі галицькі дівчата, мене п'янить хмільний черемхи світ. Та я би вмер без цього аромату, без стрелі солов'я, без гір, лісів, без колискових, що співала б мати, без українських ніжних голосів. І де б не був, далеко я чи близько, я кваплюся у будь-якій порі відсівщині своїй вклонитись низько і переступити батьківський поріг. Чужих земель 100 літ мені не треба, я поселющим хочу йти зелі, тому вертаюсь за велінням неба, щоб жити, умерти на своїй землі. Але, на жаль, на своїй землі ми часто зустрічаємо некорінне населення. Ну, тобто тимчасово переміщені особи, як і у нас, на жаль, в Галичині, так само і на сході, і в столиці України часто чуємо, какая разниця, а мене пориває, бо згадую Шевченкові слова, і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Я ці рядки взяв за епіграф до вірша, який хочу пропонувати вашій увазі, воєнні строфи, але він називається «Вчіть солов'їну». Какая разниця? Язик, лунає знову, я ж до кацапської не звик, бо маю мову, дзвенить, пече, буремний час, вночі не спиться, у бою хтось впав не від меча. Яка різниця? Хтось кулю серденьку спинив, і гуде дзвіниця, пливуть до вічності сини. Яка різниця? У дощ, в окопах і в снігах, там, як в'язниця, у бою ті, що здолали страх, така різниця. Комусь здається героїзм, бо дух, мов криця, де кулі, як джмелі в рої. Яка різниця? Вбив немовлятко московит і цим гордиться. Жінки, дівчата йдуть на ви. Яка різниця? І камушляж, і бронежилет, хороблі лиця, і страхопуди є, але вони в спідницях, втікають за кордон такі,
сидять в пивниці, язиком плещуть мастаки. Нема різниці. Какая разниця, бурчить язик чи мова? Тупого кажуть, учи, не вчи, як там полова. Ви ж не московські холуї, вчіть солов'їну, благаю вас, сини мої, чийсь рідний сину, ти ж України хліб їси. Вода з криниці, а не з калюжі. От часи, яка різниця? Є воїн, є ісучий син, як Авель і Каїн. І над нами Господь, що єси, на всіх чекає. Хоч різніми, та йде війна, пора рідниця. Державна мова в нас одна, така різниця. Щоб здох кремлівський сатана, це крик героя. У державі та у душі війна і слово зброя. З легкої написав руки на цій сторінці не для чужинців. Земляки, уночі та вдень строчу рядки вам, українці. Нагадую усім і собі, вчіть солов'їну. Війна – то всенародний біль, бо, може, це останній бій за Україну. Війна, весна, знов птиці гнізда в'ють. В лелек невдовзі будуть леличата, десь люди клятву вірності дають. Аби родились хлопці і дівчата. Десятий рік у нас іде війна. Цей час такий, що всім не до весілля. У когось у 20 років сивина, бо Україну знищує Росія. А ще когось привезли у трудні. Бійців таких востаннє звуть 200. Їм грає вічність на сумній струні, а душі линуть в зоряні висоти. В житті святе у серці хтось беріг, але примхлива доле, бач, яка ти, вела когось на вічності поріг, проте героїв смертю не злякати. Летять ключі у вирій восени, це душі воїв журавлями стали, пішли в безсмертя із війни сини. Герої вознеслись на п'єдестали. Горить свіча, і втрата нас болить, і молитва щира послана до Бога, аби життя цвіло у найближчу мить, і до нас прийшла жадана перемога. Знову ж продовжую ще не опублікованої ніде, але поезії воєнної тематики «Псалми для вбитого». Почорнів світ і впав у темінь. Повір, це Каїн мене вбив, коли ми з ним були в Одемі, за те, що я тебе любив. Стогнали і плакали дерева, пташиний хор співав псалми. Невинні ні Адам, ні Єва, що вже не разом більше ми. Любов безслідно не зникає, от би воскреснути, якби. За що, мій брат, убивця, Каїн, мене й кохання наше вбив? Дивись, любові зірка сяє, і кругом розвіється пітьма, але на серці тяжко і гірко, що в парі більше нас нема. Знесемо хрест, бо душі вічні, хоч і триває ще двобій. Дай Боже глянути у вічі, не Каїнові, лиш тобі. Остигла кава. В кафе я смакував духмяну каву. Виття сирен всіх змусило піти. Чогось тоді згадав тебе ласкаву. Хоч порізно давно і я, і ти. Чи вип'ємо еспресо наодинці? Не відаю. Це знає тільки Бог. Оцю присвяту подарую жінці, якщо захоче каву пити вдвох. Якби хтось повернув роки юначі, то разом з нами квітнула б любов. У парі ми здолали б всі невдачі, щоб спільне щастя гріло нас обох. Не знаю, де й коли тебе побачу, хоч здибатись не пізно і тепер.
пригублюю, пахучу та гарячу, не каву, ні, смакую в сні тебе. Земна богиня, що зійшла із неба, земна богиня, що зійшла з небес, повільно п'ю уста твої гарячі, фіаско відганяю, всі невдачі цілунком причаровую тебе. Повітряна тривога. Знов сирена тяжко виє, бо тривога. Мчать із пекла укриття, а хтось у бій. Українці у молитві просять Бога, хочуть миру Україні і собі. Десь у небі чутно гуркіт срібнокрилих птиць залізних, наших янголів з небес. Боже, любий, дай нам сил, аби скорили московитів, захистили світ себе. Світлом сонця наливається калина, у наших жилах явориться свіжа кров, у українців в серці Бог і Україна. Боже, мати, захисти під свій покров, ми всесильні, загоїться свіжа рана, і українці обнімуться, як брати. Буде мама, буде син, буде кохана, буде мир, і ми в любові, я і ти. Весна, тому перевоцвіти зацвіли в мене на подвір'ї. Я вирішив потішитися і когось потішити фотографію, а написалося наступне. Підсніжник та фіалка розцвіли, весняна радість, ніби гості з неба. Душа вже квітне, з нею світ цілий, і щастя мені більшого не треба. Аби лишень була зі мною ти, щоби збулося те, що в моїм сні є. Польоту хочу в парі і висоти, бо на землі уже в душі весніє. Підсніжник і фіалка обнялись, і люди тішаться у шлюбі квіти. Причистий колір і неба синявись, то як тобі нам весно не радіти? Втішаюся і ловлю цю мить у кадр у вічною любов, хай торжествує. Шукав, знайшов і бережу свій скарб, це диво неземне. Як в шлюбі двоє, так Бог велів, творець єднав людей, аби не загубились в часоплині. Стекла зима, пітьму здолає день, у час війни кохання славлю нині. Ось книжка «Нова перлина для музи», яка вийшла буквально недавно. І я один-єдиний вірш на завершення вам прочитаю, бо сподіваюся, що буде ще у нас зустрічі, де зможу вас потішити. А на завершення поезія. Доленько, я хочу довго жити і обіймати музу не у снах. Мрію все задумане звершити, щоб цвіли цілунки на устах. Хочу, щоб колись в останню пору умить оту, як мав би відійти, пригорнути міцну ту, що поруч, щоб відчула, що у серці ти. Пісня моя, мрія, вільна пташко, вередлива доле, не втікай, бо мені в житті без тебе тяжко, хоч була солодка та гірка. Вибач за нездійснені бажання, за гріхи земні також прости, знай одне, ти перша і остання, і навік зі мною тільки ти. Сріблом заблищить сльоза на віях, у ній уся моя любов бринить. Жінко доле, вір, весь вік був твій я, твій і оцю невідворотну мить. Ще живу і хочу довго жити, ще живу і довго жити хочу. Ну а не гаразде, хай їм грець, я сприйму душею в мить пророчу те, що написав мені творець. Дякую, з вами був письменник Ярослав Ткачівський.